Голова Чернівецької обласної державної адміністрації Олександр Фещук зустрівся вчора з журналістами та громадськими активістами для обговорення ситуації у лісогосподарській галузі Буковини, надання субсидій та кадрових призначень, які нещодавно відбулись у області. Стосовно кадрових призначень на Буковині, губернатор розповів, що 10 районів області вже мають голів адміністрації. Він сам обзавівся першим заступником та виконуючим обов'язки заступника. Виконувати обов'язки заступника буде Віталій Устик. Саме на нього покладені функції відповідальності за антикорупційну роботу у області. Субсидії у цьому році мають отримати 100-200 тисяч буковинських сімей. Це велика цифра. Тому голова Чернівецької обласної державної адміністрації звернувся до громадян та працівників соціальної сфери бути уважними та правильно розподілити навантаження. Стосовно унеможливлення корупційних схем у лісовій та деревообробній сферах, він повідомив, що створені гарячі лінії, на які можна повідомляти про порушення, та на сайті лісгоспу створені щомісячні плани вирубки і звіти по факту. Також на сайті лісового господарства Буковини можна спостерігати результати аукціонів та прізвища або назви фірм установ, які придбали ліс. Також Олександр Фещук розповів про діяльність цієї галузі на протязі останніх кількох місяців. Те, що там на сьогоднішній день твориться, воно такі умови створювались, зрозуміло, не один день, не один рік. За перший квартал, які результати роботи в цій галузі? Значить, в цілому по області заготовлено 148 тисяч кубічних метрів ліквідної деревини, в тому числі головного користування 120 тисяч. Перероблено цехами переробки, власне, тобто на власну переробку лісова галузь спожила 15 тисяч метрів кубічних. Експортовано лісоматеріалу круглого необроблено підприємствами управління 53 тисячі метрів кубічних, це на 25 тисяч менше, чим за аналогічний період минулого року. У активістів з цього приводу було чимало питань. Скажіть, будь ласка, чи ви не можете посприяти в тому, щоб заборонити експорт кругляка за кордон? Тому що, якщо ви будете сприяти, якщо цей кругляк залишиться у нас, на Україні, буде... Нехай за кордоном інвестують гроші в нашу лісопереробну галузь, чим вивозити за безцінь кругляк, то, напевно, треба піднімати виробництво і переробку на деревини у нас, на Буковині. Я за те і підтримую всіх тих однодумців, які за те, щоб той ліс, який є в нас, і який ми ще зможемо сюди завезти, перероблявся тут. Поки ми будемо вивозити, поки сюди ніхто не буде інвестувати і не буде поглибленої переробки. На сьогоднішній день є зареєстрований законопроект, який пройшов перше читання у Верховній Раді, де забороняється вивіз лісу необробленого кругляка. Всі розуміють, для того, щоб це відбулося, потрібні якісь певні пільги. Кошти потрібні. А що значить пільги? Це потрібні кошти. На сьогоднішній день ми не можемо у себе, чи якщо ви запропонуєте інший варіант, в обласному бюджеті передбачити якісь кредити для того, щоб комусь надати для того, щоб йшла переробка. Є фонд, і ми його будемо збільшити, і будемо давати можливість той, хто буде завозити сюди обладнання, буде комісійно це все вирішуватись, певне обладнання завіз для переробки, надалі йому певну суму, яка виглядає у вигляді кредиту, поворотну. Також активісти неодноразово надавали органам прокуратури, ОМВС, а вчора й самому губернатору Буковини диски з відео, де, за їхніми словами, є кадри незаконної рубки та вивозу лісу. Коли це було показано на відео, коли це було дано вже моя заява прокуратуру і у Кіцмані, я прийшов до міліціонера слідчого, надав відео, надав аудіозаписи, де ми говорили, де там є про корупцію, людина говорить, об'ясняє, як то все робиться, розуміти. І виходить, що міністер міліції каже, слідчий, ви знаєте, а де це відео? Немає. Тобто, ну знаєте, оператори знають там кадриками, да? Вони роблять 3 години, там 3 хвилини йде новості. Да? Кадриків. 131 кадрик. А я кажу, покажіть, а він каже, тут немає цього. Я кажу, де?
А то лише 60. Оказується, що вони знову ті ментовські дешеві ці прийомчики. Ваша пляшка мені не дала ці розмитрянки. Олександр Фищук пообіцяв поцікавитись у правоохоронних органів станом цієї справи. Стосовно роботи правоохоронних органів, те, що ви кажете, ну я буду у вівторок мати зустріч з керівниками правоохоронних органів, я їм це все доведу і скажу. Ви розумієте, що в мене є певні повноваження, і я не маю можливості, я можу десь поцікавитись, може прокуратура або слідчий, те, що дозволено в рамках, як і кожному, сказати, як просувається ця справа. Наприкінці прес-конференції повстало питання волонтерів, яких не пропустила з реанімаційними автомобілями львівська митниця, про присутність голови обласної адміністрації на засіданнях координаційної ради з допомоги АТО. Олександра Фищука туди запросили особисто. Тетяна Таран, Василь Ставчанський, Чернівці ТВ.